Продовжуємо наш ефірний марафон. На годиннику вже 5 ранку. Ми досі не спимо. Якщо ви теж приєднуйтесь до нашої трансляції, традиційно розповідаємо щогодини про найважливіші новини в Україні та світі. Ми об'єднаємо сили, і Путін, Росія, буде ізольована від всіх благ цивілізованого світу. Путін хотів зробити слабшою Україну, але натомість сильнішим став увесь світ. Такі тези із виступу в Конгресі президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Він обіцяє нам і гуманітарну, і військову допомогу, нищівний удар санкціями, але незворушний в іншому. Збройні сили Сполучених Штатів не будуть брати участі у конфлікті. Вони вирушили в Європу, але не воюватимуть у війні між Україною та Росією. Тим не менше, хтось же воювати повинен. І наші військові щодня героїчно доводять, ми боротимемось, незалежно, самі чи з підтримкою світу. Знаєте, це одвічне, мабуть, питання, що легше, коли нема чого втрачати, або ж коли є за що воювати, коли є за що боротися. Гадаю, що все ж таки друге. Ви – наші космічні війська. Можливо, для частини із нас не персоналізовані герої, але для тих жінок, які цими днями спаковували рюкзаки для своїх коханих, бо знали, що ті не можуть інакше, ви особливі герої. І ми дякуємо кожному захисникові, ми дякуємо кожній українській жінці, яка відпустила і чекає вдома, чекає в тилу. Ми пишаємося ними, і деякі імена я хочу назвати. Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України 12 нашим військовим. Підполковнику Вагоровському Едуарду Миколайовичу посмертно. Він загинув, виводячи нашу авіацію з-під ракетного удару, дав можливість іншим піднятися в повітря. Майору Коломійцю Дмитру Валерійовичу посмертно. Рятував побратимів, відволік на себе вогонь ворожої авіації та був збитий літаком ворога. Підполковнику Матуляку Геннадію Васильовичу посмертно. Гостомель. Знищив скупчення техніки ворога. Лейтенанту Мовчану Віталію Анатолійовичу посмертно. У протиповітряному бою знищив 2 літальні апарати ворога. Полковнику Оксанченку Олександру Яковичу посмертно. Загинув у повітряному бою, відволікаючи на себе ворожу авіацію. Старшому лейтенанту Радіонову В'ячеславу Денисовичу посмертно. Завдяки його мужнім діям повний склад літаків бригади піднявся в повітря у Василькові, і це врятувало наших від ракетного удару. Старшому лейтенанту Герусу Андрію Андрійовичу над містом Кропивницький збив ворожий іл, чим не допустив висадку російського десанту з озброєнням. Бригадному генералу Красильникову Дмитру Сергійовичу, командиру оперативно-тактичного угрупування «Північ». 2 доби він відбивався від безперервного штурму, врятував людей і техніку і не пустив ворога на Харків з Луганської області. Підполковнику Круглову Андрієві Миколайовичу вивів підрозділ ЗРК «Бук» з-під ударів ворога й особисто знищив 2 російські гелікоптери й 1 літак. Полковнику Мостовому Олександру Володимировичу під Васильковом збив російський іл, а також 2 гелікоптери Мі-24, чим не допустив висадку десанту з озброєнням. Генерал-лейтенанту Содолю Юрію Івановичу у боях за Волноваху врятував наших хлопців від оточення, організував успішний контрнаступ, вивів людей з-під удару ворога, надзвичайно ефективно обороняє Маріуполь. Полковнику медичної служби Хорошуну Едуарду Миколайовичу особисто організував оборону військово-медичного центру в оточенні та проводив евакуацію полонених. Ми горді за них. Але хочу сказати, люди, ви теж прекрасні, коли буквально за добу ви допомагаєте нам зібрати кошти навіть не на одну, а на 2 машини, які так необхідні нашим військовим. Коли вранці у мережі кидають клич про те, що необхідні руки, робити канапки, сортувати гуманітарку, а вже за декілька годин оновлюють допис і пишуть, що все, допомогу знайдено, уже все є, нічого більше не потрібно. Ми знаємо, що
зараз для кожного із вас неабияке випробування, неабиякий стрес, коли щоразу у стрічці ми бачимо жахливі дописи про те, що обстріляли Київ, Харків. Ми переглядаємо відео із кадрами, де ракети трощать мирні міста, мирні будівлі, вони вбивають людей мирних. І Центр протидії дезінформації при РНБО України підготував декілька порад, яким чином впоратись зі станом стресу. Психологи відзначають, що після 96 годин стресових умов починає накопичуватися втома нервової системи та частин мозку, що відповідають за реакції. Ви можете відчувати легкий ступор і ваша швидкість мислення буде загальмована. Тож, аби упоратися з цим станом, що рекомендують? Пийте більше води, часто і маленькими ковтками. Обмежте вживання кави, енергетиків, міцного чаю. Навіть якщо немає апетиту, вживайте легкий бульйон, сухофрукти чи вівсянку. Робіть періодично легку руханку, плавно крутіть головою, розтягуйтесь чи масажуйте частини тіла. Періодично переводьте погляд в різні боки, затуляйте долонями очі хоча б на декілька секунд. Робіть щось руками для дрібної моторики. Допоможе рукоділля чи перебирання круп. Можете зайнятися звичною домашньою роботою, поприбирати або готувати їсти. Трохи відволіктися, аби працювали руки, а не мозок, який зосереджений на оброблянні інформації. Також грайте з дітьми та тваринами, гладьте їх та обіймайтеся. Звісно, нам хочеться якомога приємніших новин, але я впевнена, вони будуть. Ми впевнені, що ми переможемо. Все буде Україна. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось у цій студії вже за годину. Ми шукаємо для вас актуальну нову інформацію. На все добре.